реєстрацію миттєво. Просто використайте наш QR-код. Консультант, юрист завжди поруч. Сімку Київстар знов не купила. Сходиш? Так сімку онлайн можна купити. А де? На шоп Київстар.ua. Обираєш безкоштовну доставку і маєш півроку економії на інтернет і зв'язок. Замовляй! Ще більше довершеної кави Нескафе Голд. Шукайте червону стрічку на пакуванні. Літні знижки Тірліпом, усміхнемося разом. Колбаса Алам лікарська зі знижкою 24%. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо.ua. Піквік створює теплі моменти єдності. Українцям є чим пишатися, бо Україна – держава інновацій. А в самому серці столиці компанія «Фармак» завдяки передовим технологіям виготовляє сучасні ліки для українців і експорту у понад 50 країн світу. Ми віримо, що саме інновації рухають Україну вперед. Тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України. Бо тільки так ми переможемо. «Фармак» – інновації перемагають. Думаєте, як догодити своєму гурману? Биточки, паштет і соуси «Гурме Голд» нікого не залишать байдужим. «Гурме». Ця реклама «Метро» перетворює екран вашого телевізора на свіжий салат. Це і не дивно, бо в «Метро» вся оливкова олія зі знижкою 25%. А картку «Метро» можна легко отримати навіть тут. «Метро» – з Україною для українців. Ріва? Що у нас на вечерю? Ріва! Ріва. Клас, вже скоро? Ріва. Так, накривайте на стіл. Ріва. Яка смакота? Ріва. Люба, ти найкраща. Ріва. Мій животик щасливий. Ріва. Все буде смачливо. Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити. Я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім. Пластична хірургія. Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь гель. Очищення зсередини, краса зовні. У кожній родині є свій Тарас. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся сім'я. І у нас, і у вас свій Тарас. Тепер і в банці. Лайфамін роками допомагав жінкам долати симптоми клімаксу. Тому добре знаєш, що відчуває жінка в менопаузі. Припливи жару та надмірна бідливість, депресія, хочеться плакати. Зранку встаєш, а сил вже нема. Розуміючи додаткову напругу сьогодення, спеціалістами бренду була створена посилена формула Лайфамін Інтенс, що добре усуває симптоми клімаксу. І більше того, завдяки стандартизованому екстракту шафрану сприяє покращенню настрою, зниженню втомлюваності та симптомів депресії. Лайфамін Інтенс – спокій та комфорт в період менопаузи. Якщо хочеться чогось нового з перчинкою, пікантного, це означає, що настав час замовляти бокс Spicy Chicken McNuggets. Не відмовляй собі в задоволенні. Смакуй новинку в Макдональдс. Сучасне заспокійливе «Бестія» для заспокоєння нервів та ясності розуму. «Бестія» – заспокійливе для активних людей. Шану. Інновації для здоров'я нації. Останнім часом я відчуваю припливи, нерви, нестачу сил. Чули, що до усього можна звикнути. Щоб не звикати до припливів, я приймаю Венобейс. Сіф представляє Клінбус. Інноваційну потужну формулу, що дбайливо вдаляє навіть найстійкіші брухи у найскладніших місцях вашої оселі. Тому ви можете бруднити і чистити їх знову і знову. Нова формула Клінбус містить очищуючі компоненти натурального походження, що не залишають після себе ні бруду, ні розводів, ані різкого аромату. Сіф – більше, ніж просто чисто. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел – вільно-мобільно. Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. Улюблене дизель-шоу. Дивись у п'ятницю о 7 вечора на ICTV2. Взаємодія. Що робити, коли почалися атаки, а ти на вулиці? Шукай захисні споруди чи ями, або падай на землю та прикривай голову. Якщо ти у магазині, не виходь на вулицю. У багатоповерхівці перейди на середні поверхи. Безпечні укриття біля шахти ліфта, тамбур, коридор квартири, де є по 2 стіни з кожного боку. Підвал та під'їзд може завалити. Ванна кімната – небажане укриття. Відійди від вікон і дзеркал. Все буде Україна! Які правила безпеки збережуть вам життя і здоров'я на деокупованих територіях? Оминайте місця з підвищеним ризиком мінування. Пересувайтесь лише у світлий час доби. Тримайте дистанцію та майте при собі аптечку і документи. Ніколи не торкайтесь військової техніки та зброї. При виявленні підозрілого предмету відійдіть по своїх слідах на 100 метрів та зверніться до екстрених служб. Більше корисної інформації завжди є на сайті проєкту довідка.інфо Центру стратегічних комунікацій. Що обереш ти? Стати чиєю здобиччю? Чи безстрашним хижаком? Настав час розбудити собі вовка. Підтримуємо вогонь перемоги! Знову Бачия? Знайома ситуація. Так, Бачия. Тривала допомога від Бачиї. L'art de vivre à la française. Закарпаття. Лейс, додай сиру перцю. Твій улюблений смак. Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців. Одна перемога. Шанс не буває одним у житті. Одне у нас тільки життя. Шанс там, де ти. Слорд-Сіті. Наше море. Наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знову. Настрій українського півдня. Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу, у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни. Свої знають. Заборонена зброя скасовується. Хто може надати потрібну зброю? Сподобалось? Броньований. 50-й калібр. Кулемет М60. Сусіди тебе поважатимуть. 20:40. ICTV2. У п'ятницю. Здорово, мама. 1-0. Ось бачиш, я вже виграю. Від найкращого шоу України. Я не звик про... Thank you.